Президент України Володимир Зеленський шокований побаченим на заводі імені Малишева в Харкові. Президент обурився, що завод з 2009 року випустив лише один танк для Збройних сил України. Здивувала його і заборгованість зарплата для працівників до 4 років і умови, в яких працюють люди. По-перше, я в шоці. Що стосується статистики, ми як скоту к людям відносимося, а потім хочемо, щоб вони поважали владу, щоб вони поважали Україну, щоб вони нікуди не уїжджали, щоб у нас працювали підприємства. Що з цим робити? Як закрити заборгованість? Який план наших дій? Обов'язково, щоб прем'єр-міністр наш зібрав весь уряд, щоб були всі представники наших правоохоронних органів, щоб ми розуміли, який у нас, хто у нас замовник, чого, скільки танків, чому ми для когось, для Таїланду робимо, а для України нічого ми не робимо. Це те, що дуже зручно комусь для того, щоб коштом України вирішувати в тому числі свої власні питання. Послухаємо ще телеглядачку. Добрий вечір, будь ласка, говоріть. Добрий вечір, це Львів на зв'язку. Так, добрий Марія. Вечір, Львів. Так, пане Лгризько, до вас запитання. От мені видається, що ніби ви, ну, можливо, я помиляюся, але правду скажіть. Значить, народ бачить, по крайній мірі, свідома частина України бачить, що окупована не тільки частина Донбасу і Криму, а окупована вся Україна. Але вивіска незалежна, суверенна українська держава. На ключових посадах, значить, не покаране зло. То, що, скажімо, сиділо до часів незалежності, в 91-му році треба було це все відсіяти. Зараз нащадки окупантів на всіх ключових посадах. Так триває 28 років. Далі з тим жити неможливо. Значить, доводять до людей, зараз стало героїзмом етнічним українцям жити на своїй землі. Далі це тривати не може. Так що прошу сказати правду, бо ви всі, навіть нема відверто чесного порядного патріота, який ви не ще взагалі українського інформаційного простору нема, не допускають в ефір людей, які можуть сказати правду.